Guten Morgen. Доброго ранку. Нещодавно я бачила невеличкий відеосюжет про маленького хлопчика з великою собакою. Хлопчик просто сидів на підлозі, і коли він подивився в об'єктив камери, то я побачила, що у нього синдром Дауна. Собака лежав на підлозі і поводився з ним дуже лагідно. Пес поклав лапу на ногу хлопчика так, ніби він хотів його погладити. Знову і знову ніжними дотиками він показував, що любить малюка. Хлопчик і пес мали такі добрі відносини, що мені, як спостерігачу, стало тепло на душі. Мені пригадався наш собака, який у нас жив, коли мій брат був зовсім маленький. Під час війни багато людей у Фінляндії були дуже відкриті до духовних тем. У нашій церкві проводилась євангельська програма, і людей приходило так багато, що ту саму тему іноді необхідно було повторювати кілька разів на день. Членів церкви залучали до такої роботи. Хілька з Унто не були виключенням. Служіння Хільки, зважаючи на її музичні здібності, було дуже важливим для тих програм. Вона керувала хором, грала на фортепіано, а деколи виконувала сольні номери. Тому зазвичай на програмі була присутня уся родина. Мій брат Рейо, який був ще маленьким хлопчиком, зазвичай тихо сидів на лавці і навіть не ворушився. Багато людей дивувались, як така маленька дитина може так тихо і спокійно сидіти. Коли його про це питали, він відповідав, щоб мама під час гри не збилась. Але набагато пізніше він назвав мені справжню причину. Скоріше справа була у тому, що євангеліст під час своїх лекцій по темі об'явлення використовував величезних тварин, що рухалися по сцені. Ці жахливі образи наводили на нього такий страх, що він затамовував подих. Ніхто й не подумав про те, щоб пояснити дитині, що тварини, які рухаються по сцені, були зроблені з фанери. Одного вечора, коли Хілька поїхала в місто на репетицію хору, двоє дітей залишилися з Унто вдома. Я тоді ще не народилася. Хілька попросила Унто принести від сусідів молоко. Стежка проходила через ліс, йти було не так далеко, і Унто пішов, але не знайшов стежку, і повернувся назад і попросив Сініку піти з ним. Тому що вона завжди ходила цією дорогою до школи. Це зайняло більше часу, аніж планувалось, і коли він поспіхом прийшов додому, уже сутеніло. Унто знайшов маленького Рейо, що спав під кухонним столом. У той час у них ще була молода вівчарка. Пес подбав про малюка. Було темно, ані дитина, ані собака не могли увімкнути світло. А хлопчик, напевно, утомився. Пес приніс сумку для покупок, поклав замість подушки, саме на неї малюк і поклав свою втомлену голову. Пес ліг поруч з ним, захищаючи його. Маючи такий захист, ніщо у світі не могло порушити його сон. Коли Сініка і Унто повернулися, то знайшли їх обох під столом. Ця вівчарка ще не раз стала у пригоді малому Рейо. Під час авіанальоту на їх місто Рейо грався на вулиці. Пес швидко кинувся і штовхнув хлопчика у канаву, а сам ліг на нього, щоб ніхто не зміг побачити його з літака. Іншого разу, коли вони грали, Рейо засунув руку у рот собаці, і пес не міг зімкнути щелепи, і тому скавчав. Хілька підійшла і запитала, чому Амі скиглить? «Тому що я тримаю його за язик», – сказав хлопчик. Собака терпіла, але не могла заподіяти шкоди дитині. Собаки мають чудові здібності. Їх тренують бути поводирями для незрячих. І такі люди повністю покладаються на своїх собак. Також собак використовують для пошуку людей, які опинились під завалами під час землетрусів. Їх використовують при пошуках зниклих у горах. Вони вірні і люблячі. Скільки раз я чула розповіді, як собаки рятували людей, відчуваючи небезпеку та завчасно попереджаючи про це господарів. Усі ці якості їм дав Бог. Господь послав воронів до Іллі, щоб приносити йому їжу.
Він також використовує інших тварин для того, щоб захистити своїх дітей. Нещодавно я прочитала про кішку у Африці, яка знайшла під мостом покинуте немовля. Кішка лягла поряд з дитиною і гріла її своїм тілом, поки цю дитинку не знайшли. Ісус любить дітей. Біблія розповідає, як Він, покликавши дитя, поставив його перед людьми. Тоді Він сказав: «По правді вам кажу, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина отця, той найбільший у Царстві Небеснім. І хто прийме таку дитину одну в моє ім'я, той приймає мене». А потім додав: «Хто ж спокусить одне з цих малих, що вірують в мене, то краще б такому було б жорном линове на шию і потопити в морській глибині». У деяких країнах дітей зневажають. Багатьом дітям сьогодні живеться дуже тяжко. А ви часом не замислювались про те, як би ви могли допомогти дітям? Для Бога діти надзвичайно важливі. Я хочу помолитися разом з вами. Господи, дякую, що Ти любиш дітей і піклуєшся про них. Дякую також за розумних та вірних тварин, що нам допомагають. Допоможи нам зрозуміти нашу власну відповідальність за дітей та за все Твоє творіння, яке Ти нам довірив. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Благословенного дня вам з Господом!